На всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, а ми продовжуємо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо наш номер 769240. Телефонуйте, бо ми чекаємо на ваші дзвінки. І хочу нагадати, що для вас перед мікрофоном працює Світлана Вовк за операторським пультом Олена Киба. Отже, друзі, ну і до речі, що я можу сказати ще? Можу сказати тим, хто щойно долучився, доброго ранку. Ну а тим, хто з нами був з самого початку, то ви в курсі всіх потробиць, і за це я вам теж дякую. Наразі ми живемо у час гаджетів, коли повідомлення друкуються швидше ніж пишеться речення. Гостя студії Миколаївська авторка Коронантка Слово, організаторка зустрічей «Письмольєри» Анна Софіна. Знає, навіщо в собі розвивати внутрішнього сторітейлера, і, хоча б час від часу писати від руки, Аня, вітаю наші студії. Доброго ранку. Ось таку підводочку я зробила. Дійсно, навіщо писати від руки, коли ось багато є гаджетів? Можна собі ось мені здається, що зараз багато студентів навіть вони друкують лекцію, а не пишуть, як раніше було здавало ось ці стовпки зошитів. Ні, ну дивись, а навіщо е, на обід завжди готувати борщ, а інколи там якесь, я не знаю, різотто. Ух ти, ух ти. Цікаво, що розширяти, правильно власні кордони і можливості. Ну і плюс ти права, так ми зараз дуже багато друкуємо. Я сама більше друкую аніж пишу, і інколи забуваю вже, як виводяться рукописні букви. так. І це прик... ну, прикольний досвід. Хочу тобі сказати, що в принципі текст на клавіатурі. І в зошиті він відрізняється. Навіть якщо ти будеш писати на одну і ту ж саму тему, до речі, от приходь на наступне заняття, ми це перевіримо, надії. І він буде чомусь, не знаю. Чомусь рукописний текст він виходить більш душевніший. Можливо, це знаєш, яка якось заложено генетично ще. А там саме перевіряла сама, так ось як воно пишеться. Від руки та на гаджеті ось щось подібне, так і що відчуваєш при цьому, і що запам'ятовуєш, і як йде думка? Ось проаналізуй трошки, а, якщо ми, наприклад, пишемо на телефоні, так на комп'ютері. Це сприймається більше як, як робочий, як щось таке дуже буденне, повсякденне. І ти пишеш дуже багато, швидко і ну, не знаю. Ну, це дійсно такий от робочий, вже відпрацьований до автоматизму процес. Коли ти пишеш ручкою, по-перше, так, це краще запам'ятовування, тому що тут у тебе є так, і зоровий момент, і рукою те, що ти виводиш, і це відразу вже плюс п'ять. По-друге, це інші відчуття зовсім, і зовсім інше сприйняття. Знаєш, згадуються листи стародавні, там, уважаємий. А чому стародавні? Не знаю, я ще в своєму дитинстві надсилала своєї сестри в іншу країну листи і так чекала, не дивлячись на те, що місяць був необхідний для того, щоб моє, мій лист надійшов в іншу країну, а потім ще місяць, щоб я отримала відповідь і чекала, а не так як зараз пім! і все, і повідомлення на іншому я не знаю, кінці міста країни. Ну, і скажи ще, що це було недавно. Не дуже давно. Здається, що насправді не так давно, але так, час летить невпинно. Ось, до речі, минулого разу ми зустрічалися в цій угу. студії з приводу спецвізнаки коронації слова. Угу. І знаю, що в тебе була навіть не мрія, а ціль, тому що мрія, мені здається, це щось таке, до... до чого ми можемо йти роками і цілим життям, так, а ціль це все ж таке, що має певну дату свого досягнення. Так? Ти хотіла друкуватися. На якому етапі зараз? Знаєш, на дуже близькому етапі до отримання цієї цілі? Тобто, вже ми вийшли на таку співпрацю з видавництвом, вже обговорюються дуже конкретні деталі, починається робота, і тому гадаю, що скоро прийду до тебе з анонсом, можна? Розкажи, будь ласка, що саме ось наші слухачі зможуть прочитати? В книзі? Так, так, так. Книга підіймає питання відношення батьків до дітей. Взагалі, їх взаємовідносини, і відношення, знаєш, хтось занадто серйозно це сприймає, хтось взагалі не серйозно. І там дуже багато ось таких моментів, які змушують замислитися, ну, що насправді для нас мати дитину. Чи це так прийнято? Чи це я так хочу, чи це так вийшло? Чи треба і... суспільство чекає? Так, що чи, ти чи, ніяк не чи, можеш... чи сусіди вже набридли своїми запитаннями коли-коли, так? І всі ось ці питання, вони, ну, звісно, це знаєш, не, не основа сюжету, але вони таким підтекстом а, ідуть по така всьому лінія, сюжету. Так? так, і дуже такі, знаєш, цікаві з цього роздуми. Ну і сама назва лавка продажу дітей. Продаж дітей". Так? Звучить ну. насправді а, ну, трохи так а, лякає мене така назва. Так, от звучить трохи моторошно, але я тобі скажу, що в книзі є, а, знаєш такі підводки, ну, що це може бути класно, і що це може бути ну, просто жахливо. А тобто вже всі за і проти, так? Так, а вже вирішувати це тобі. Так, ну, я думаю, не, ну, всі, не тільки мені, а всім тим, хто Ну, прочитає, Так, мається так? на увазі читачу. Я лише підводю, знаєш, показую різні сторони, а вже кожен для себе обирає, що йому ближче і як він взагалі до цього ставиться. І я, до речі, наскільки розумію, що ось ця спецвізнака, взагалі, ось коронація слова, вона дала тобі якийсь новий поштовх. в тебе стало більше творчих зустрічей, можливо, навіть і ти десь почала розвиватися, чи навпаки, через те, що стало більше зустрічей, там інтерв'ю, то трохи щось призупиняється. Е... Насправді не призупиняється, насправді продовжуються далі. Так, творчі зустрічі. Плюс зараз я ще записалася на річну освіту авторської майстерності від Літосвіти, і це також знаєш, ну, дуже цікаво і дає новий ще погляд взагалі, і на творчість, і на тексти. І, до речі, допомагає якісь цікавинки привносити на наші зустрічі. Пізнавати звідти. І насправді таке дуже активне зараз життя. Я не можу розповісти про всі свої проекти, В але яких про це зараз зараз один задіяна. точно можеш. можеш розповісти нам про а, зустрічі. Зустрічі творчі, а, на яких люди пишуть, розмовляють. Ну, мабуть, інколи все ж таки теж заліпають в гаджети, але все ж таки вони ці зустрічі мають більш творчий такий саме налаштований на письмо, так, угу. формат і назва «Письмольєри». Розкажи про себе. <смеш> я дуже люблю всілякі такі, знаєш, якісь общини, таємничість, загадки, щось таке. І я все думала, як же ж це поєднати. І потім мені це згадались тамплієри, знаєш, я така, ага, письмольєри, і тут відразу ще гра слів вмикається, що це можуть бути модельєри письма. Тобто, і по суті, так це і є наш клуб. Ми зустрічаємося для того, щоб зробити текст ще більш крутим, щоб він вирізнявся із-поміж там мас-маркету, так би мовити, надати якихось там цікавих фішечок, родзиночок, і зробити його таким гострим, цікавим, щоб він привертав увагу. І тому цей клуб він не лише для авторів художньої прози. А також для усіх, хто любить писати, і особливо в соцмережах це також буде актуально. Навіть якщо не любиться, але потрібно, то краще все ж таки сходити. Так <гум> ну так, знаєш, ж може спонукати на щось цікаве, якусь ідейку таку для себе прихопити. Ну, ось я так розумію, що на цих зустрічах якраз пояснюєте, чому важливо так писати, і, мабуть, навіть не тільки важливо, а ось як змусити себе написати. Так, тобто щось, якісь завдання для того, щоб споникати цю дію. Так, в принципі, мені не дуже подобається слово змусити спонукати вже якось краще. А, тобто, так, загальна концепція така, що ми про щось говоримо, розповідаємо, якусь тему, так, якісь цікавинки, налаштовуємо людину на творчий лад. І потім даємо якесь таке завдання, від якого не можна відмовитися. але воно… Але, 에... Так, якщо людина <гум> не може відмовитися, то все ж таки слово змусити має тут ну, своє логічне місце. Ну, по-доброму змусити. Але погодься, що потім, коли ти вже входиш, включаєшся в процес, то воно якось приймається дуже легко. Тобто ми вже налаштували на потрібну хвилю творчості. Ти вже розслаблений, ти вже ось в цій темі. І так, спочатку є такий супротив. Ну там я не знаю, що писати, я краще пофотографую. А потім сів, перше речення, друге, і раз історія склалась. Ось які завдання, можливо, наші слухачі якраз а, зараз думають, так, щоб такого написати, але щось жодної думки. Де шукати ці думки? І а, все ж таки, ось краще вони знаходяться, коли ми пишемо від руки. А, от, трошки тавтологічно вийшло, але сенс трохи інший. А, чи все ж таки можна друкуватися? Можна і друкуватися, а щодо де знаходити думки, знаєш, є дві такі ну, основні течії, так би мовити. Тобто, це або уявляти, або спостерігати, кому що ближче, кому ближче романтизм, кому ближче реалізм. Можна просто сісти, там, відімкнутися від світу, так би мовити. І так знаєш собі починати уявляти якісь картинки, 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 асоціації, про що ти хочеш написати, що в тебе зараз на думці, і текст складеться: можна вийти, пройтися вулицею, приїхатися маршруткою. Для мене це взагалі це відразу кладість просто історій. Одразу на цілий детективний такий сюжет. Так, так, так. Чомусь у мене дуже багато там цікавих персонажів трапляється. І ось так от подивитися, знаєш, просто відволіктися від телефону і озирнутися навколо. Там, ну, там трапиться 100% якась ідея, яка потім приведе до того посту, який ти хотів, чи до того тексту. Але тоді тут виникає ще інше таке питання, так, не хочеться називати це проблемою, але для когось, можливо, і таке буває. Щось, що ну, начебто, ось, ну, приїхався на маршрутці, ну що uh -huh. там я напишу? Так? ну, Знову там люди були без масок, якщо ми а, дивимося uh -huh. на те, що відбувається навколо нас, так, хтось там гаркнув, хтось там на ногу наступив, ну, начебто виходить так ну, сухо. Угу. Ось як тут, що тут розбавити, є якісь, можливо, вправи, а, ось щоб більше воно вийшло ось, а, якраз це, я не знаю, невеличке есе, можливо, таким цікавим, щоб захопило свого читача. Тоді ми до спостережень додаємо знову ж таки уяву. А, перше, це можна задати питання: а що, якщо? Так? І від цього відштовхуватись, а що, якщо а, он той хлопчина там. Пота і мрія про, про ту жіночку. Так, Чи... Так, шановні слухачі, якщо що, то а, крім нас тут а, а, ніякої жіночки, про яку пота і мрії хлопчина тут немає. Ми в про маршрутку розмовляємо. Ми зараз їдемо у віртуальній так. так, і розбираємо там героїв. Е, там, а що, якщо зараз знаєш, якесь там, я не знаю, інопланетне там вторгнення трапиться? А що, якщо... Е, а там... я вдома забула вимкнути праску, так? От, Бачиш. Як про що в мене її немає. Все, вже сюжет намалювався. І просто підставляєш собі все, що завгодно. Знаєш, головне, дозволити собі найабсурдніші думки, які тільки можна. Дати собі свободу. Зрозуміло, що не обов'язково ось те все абсурдне, писати, записувати. Ні, ну якщо хочеш, то можеш для себе це зберегти. Але дозволити собі, а потім уже подивитися і виділити якісь крихти з того, що тобі дійсно подобається, що ти хочеш там розказати людям, що залишити для себе, або можливо, просто виписатись, тобі стало легше, і ти все забув про це. Пішов в новий день з чистими думками. Ось, речі, цікаво. А, а що, якщо так? Угу. Ось крім цього питання, чи варто собі ставити ще якісь додаткові, щоб краще можливо написати? А, і чи варто ставити якісь питання після того, як вже написав так, якусь невеличку таку історію і коли вже прочитав, щоб проаналізувати. Тому що в мене виникає тільки одне питання: а мені самі це цікаво читати. Ну, до речі, так. І яка в тебе відповідь? Ну, я не знаю, я ще не написала публікацію. Ну, добре. Ми взагалі за фрірайтинг, тобто, коли ти там, щось побачив, якісь там декілька деталей, да? якісь там краплини такі ідеї, і ти починаєш просто писати, просто виписуватись, не думаючи ні, ні про що. Тобто, ти запитав: а що, якщо? Зловив собі якусь думку за хвіст і все. І сиди, пиши все, що тобі в голову прийде. І вже потім, коли ти це напишеш, скоріш за все. Ти сам зрозумієш, про що ти написав, що для тебе цей текст. Так? Якщо він тобі здасться якимось трошки недопрацьованим, так? то подумай, що ти хотіла сказати, що тобі тут не подобається, можливо, там якийсь герой штучний, чи навпаки щось тебе там відштовхує. Так? Тобто більше на такому інтуїтивному сприйнятті. Ось так. А що ж насправді, ну я думаю, що ці поради стануть в нагоду нашим слухачам. І якщо вони ще досі думали писати чи друкувати, ну робіть вже, так? Або вибирайте, що вам зручно, головне, робіться, так? І так. розвивайтеся, тому що мені здається, скільки проків нам не було, нам завжди потрібно розвиватися. Це золоті слова. Я дякую нашій гості. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала миколаївська авторка, коронантка слова та організаторка зустрічі і письмольєри Анна Софіна. Розмовляла ми про те, як розвивати вашу уяву і потім перетворювати це, скажімо так, не банальні, нетривіальні тексти. На цьому, шановні слухачі, будемо завершувати нашу ранкову програму. Хочу нагадати, що ви слухали програму на всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк за операторським пультом Олена Киба. Будьте здорові та беріть. Бережіть себе, дякую за запрошення. До зустрічі на наших творчих посиденьках. Обов'язково. 100% енергії ранку.